А що там, типу, з блекаутом? Щось чули? Приїжджала на роботу з мокрою головою. Файно було. І мені не соромно зізнатися про те, що... Ах ти ж! Шарлатанка! Ой, так! Ти така собі історія. Я така прям некомпетентна. Це дуже сумно. Ну просто сісти плакати – це не варіант. У нас вимикається світло, вода, газ. А є якісь топ-3 речі, які би ви обов'язково обрали? Багато хто практикував ночівлі в внутрішньому шарі намету. Вдвох це було дуже дико. Щоб немає втрат тепла, як з-під звичайної ковдри. Запрошуємо переглянути наше відео. І чекаємо від вас сердечок. Блін, проспала. Привіт, мене звати Христя. Я Настя. Я Таня, і це проект «Говорили, балакали» на ТВ4. Як ви зрозуміли з назви, будемо багато говорити про важливе, про цікаве. Уявімо, що ми з вами друзі, які вирішили поговорити на пізнавальні теми. Навіть трошки розслабимось, якось сядемо по-іншому. Легше, щоб було. Для нас, насправді, це дуже хвилююче, тому що ми звикли працювати як телевізійники. Цього разу ми хочемо знімати шоу більше у форматі YouTube. Тому підтримайте нас лайком, коментом, добреньким словом. Ну так, щоб нам було гарненько, бо це справді дуже хвилююче. Ну що, дівчата? З першим випуском, боже. З одного боку, нам радісно, бо це наша прем'єра. Але з іншої сторони, ми говоримо про дуже непросту тему. Це про відключення світла. Про той досвід, який ми пережили, на жаль, минулого року. І водночас ми поговоримо про те, як нам доведеться цієї зими. Взагалі, якщо говорити про відключення світла, я чесно так, дівчата, скажу, я пригадую той момент на роботі, коли от ще відключення світла нічого не було, і, типу, якийсь робочий момент, хтось там пише, хтось там якийсь запис ефіру, і тут хтось забігає в офіс і такий каже, ой, а що там, типу, з блекаутом, щось чули? А я така, блекаут, типу, така. Google, що таке блекаут? Я така, нікого не питаюся, і реально, типу, Google, що це означає? І мені тоді, ну, типу, блін, я не знаю, може зараз це виглядає, що я така прям некомпетентна, я цього не розуміла, але я реально не знала цього слова. Життя нас до того так, готувало. Ну, життя готувало, типу, до зовсім інших якихось позитивних емоцій. І тут, типу, мені, я не знаю просто, чи ви гуглили, якщо ви хочете, можете це спробувати зробити. Тоді це не було про вимкнення електроенергії, а про штори. Я знаю, мами, щоб спала дитина, можете брати штори, блекаут. Я цього не знала, аж тоді типу, я побачила, така, ага, типу, ну, це не про наш варіант. Це точно, про штори. Це про штори, я така думаю. І потім така думаю, блін, виявилося, що це ще є якийсь алкогольний блекаут, якщо ви цього не знали. Але нам справді немає на що жалітися, тому що ми мали світло. І якось ментально, попри те, що вдома, наприклад, не знаю, як у вас, але в мене на східу могло бути там по 10 годин не було світла, то ми розуміли це якось в голові, нічого страшного, я там вдома перебуду, перемерзну, але прийду зранку на роботу, буде тепленько, заряжу телефон і буде супер прикольно. І вже не раз таке було, що я двічі приїжджала на роботу з мокрою головою, при тому я розуміла вдома, я ж мала графік, тобто, що можливо, я не встигну посушити голову. Зроби це раніше, а я думаю, та ж нічого страшного, ну сяду, не приїду, не послушаю на роботі, так і було. Для мене це якийсь був супер романтичний період. Я просто, по-перше, пригадую святий вечір. Єднання такого. Так, це в селі, а в селі це взагалі якийсь такий момент, був такий не дуже-дуже-дуже чуттєвий, свічки, ми колядували. І те, що не було світла, то навпаки якось більше всіх згуртувало родичів. Так само вдома ми з чоловіком почали грати ігри настільні, тобто ми завжди грали з друзями. Але от якось вдвох це було дуже дико. Але ми настільки загралися, що ми грали до третьої ночі. Коли люди лягали в 8-й годині. А в нас ще були ті ліхтарики такі на голову, знаєте? Типу, ми одягали ті ліхтарики, ми навіть є в телефоні відео, але я вам не покажу. Бо це було дуже хоум. І ми там грали той Альянс, там всякі різні ігри, і це якось навіть було прикольно. От якщо я пригадую, то пригадую з позитивом. У мене є син, і ми якось всі збиралися біля нього, загалом всі розмовляли. Малий співав якісь патріотичні пісні, і ми щось просто
весь світ крутився навколо нього, хоч в нас і все, а так життя побудоване в сім'ї. Але якось воно було веселіше. Я от помічаю, що телефон інколи в житті зайвий, але там в силу роботи і так далі, ти мусиш сидіти в телефоні. А тут ти якось включаєшся, і це якесь таке, ну, супер час. Я би навіть завела якісь там години без світла, просто я казала, в місті вимикалося світло навіть. Єдиний мінус – оце просто некомфортні умови вдома. Коли там посуд миєш тільки коли, коли вмикають світло, тому що холодно, ти води там не підігрів, і взагалі не бачиш, що там треба прибирати, вмикають світло, і ти живеш в безладі, просто виявляється. Особливо для мене це якийсь найпродуктивніший період мого часу. Типу, коли було світло там декілька годин, ти знаєш, що ти розпів собі розпланував, за цей час ти маєш встигнути багато чого. І під час вимкнення світла в мене те саме. У мене типу, були всякі якісь такі, ну, якісь всякі штуки, оці, що можна грати, типу настільні ігри. І ще, типу, коли ти завантажуєш там на Ютубі собі якісь відоси, типу, якісь фільми переглядати, якісь вправи, там, англійська, щось таке, це прекрасно, я вам скажу. Типу, ти собі цей час ти проводиш якось не дарма. Типу, ну, принаймні, я себе заспокоювала так. Я ж, крім того, водій, і коли по всьому місту не було світла, і чоловік каже, будь обережна, їдь обережно, бо там все темно. І я їду, просто переживаю, я така вся тремчу, бо зараз тут все темно, я нічого не бачу. А в результаті водії просто такі толерантні, я така була щаслива, мені настільки сподобалося оце от. Що, але українці от вміють цю біду, тернополяни, такі згуртовані. Ну, мені було просто по кайфу тоді їздити. Це досвід наш, але люди в коментарях нам постійно писали, наші глядачі, що в них дійсно не було світла і вдома, і на роботі, вони не мали що їсти, не могли як зігрітися, і це було дуже непросто. Наш журналіст Назар зараз перебуває в центрі Тернополя на Театральному Майдані. Назар, якщо ти нас чуєш, запитай людей, що вони робили, коли світло вимикали на більше, ніж 7 годин. Це було складно, але цікаво, що скажуть люди. Так, Христю, чую тебе. Ну, а тепер погнали. Скажіть, будь ласка, що ви робили у період блекаутів, коли світла не було більше 7 годин? Спала. Дякую. Не хочете. Зовсім. Одне питаннячко, дівчата. Дуже часто відмовляються з нами спілкуватись, і це дуже сумно. Бо ми весь час відкриті до діалогу, хочемо почути вашу думку. Та вчилися час від часу. Ну, світла, звісно, не було під ліхтариком. І вчитися. Ну, інакших ситуацій не було такого. Вчилася трохи, гуляла, звісно. Ось, але більше вчилася, старалася. Як жили у період блекаутів, коли світла не було більше 7 годин? Онука нянчила, він народився в нас у вересні. І тому нам скучно не було. Дуже добре, в зимі так було файно, на санках, кожен день без телефону. Ну, все було супер. Ну, гуляв на вулиці. Так. І взагалі ніяких труднощів не було, в інтернеті не хотіли посидіти? Ні, насправді ні. А ви то, що в туалет було важко ходити. Ну, ми розуміємо, чому їм було важко ходити в туалет. Це світло і не було води. Все, свят. Вибачте, в нас не виключали світло. А ви так жили, що вас не виключали? У нас критична інфраструктура недалеко, так що може бігти. Вам пощастило. Та, гарного дня вам. Ось так може бути, що людям і не виключали світло. Ну, щасливчики. Ну, щасливчики. Скажіть, будь ласка, як... Хвилинку, що ви, постійте. Як ми жили? Ми жили з книжкою в руках. Коли не було світла, зазвичай робили якусь роботу, яка не потребувала світла. Та нормально було, що привиклося. Файно було. Хлопці, привіт. Скажіть, будь ласка, що робили, як жили в період блекаутів? Не хочете. Генераторами користувалися. Живете в частному секторі? Так. Ну, ми запаслися згідно рекомендацій, мали запаси їжі, запаси свічок, ліхтарів, павербанки. Ну, таких проблем, як не було довго інтернету, приготування їжі не було? Ну, з приготуванням їжі в нас просто є газова ця. Як бачимо, кожний проживав період блекаутів по-різному. Хтось більше спав, хтось читав книги, а у когось світло взагалі не вимикалось.
Як ви вже бачите, в нашій студії з'явилася ця харизматична дівчина Юля Зубова, яка у 23 роки відкрила дуже популярне і прикольне кафе «Барбаріста». Люблю цю каву, просто обожнюю, ще там класні дуже десертики. Юля, привіт, вітаю тебе в студії. Власне, щоб дізнатися краще про людину, її, не знаю, поміщають в таке незручне становище, якщо можна так легко сказати. Я тобі говоритиму речення, а ти його продовж. Ти готова? Так. Давай, перше. Я відкрила кав'ярню, бо... Бо я працювала в кав'ярні 5 років, і це був єдиний бізнес, який я розуміла, як працює. Ну і плюс я любила цю роботу, це справді так. Я власниця кав'ярні, мені не соромно зізнатись, що... Тут розкажи про якийсь факап, щоб ти не була така вже ідеальна кав'ярниця. Я власниця кав'ярні, і мені не соромно зізнатись про те, що коли я приходжу в свою кав'ярню, я досі можу мити унітаз, тому що я бачу, коротше, якщо є такий момент, можу прочищати труби зливні, можу робити багато роботи, які роблять зазвичай нормальні мужики, але коли це треба, це роблю я. Круто. Найбільше боюсь? Напевно, смерті близьких. Тернопіль у мене асоціюється із... Ти тернополянка. Так, я тернополянка, і в мене Тернопіль асоціюється із невеликим селом, де всі всіх знають. Ой, будь умерена. В сенсі. Це в сенсі, там, де всі всіх знають. Тобто, якщо ти знаєш людину напряму, ти знаєш їх хоча б через одну людину. І це навіть плюс, напевно, тому що ми, по суті, якісь всі зближені один з одним. Ти завжди про всіх все можеш дізнатися. Одним словом, людина, яка пережила коронавірус, а перед коронавірусом вона пережила ейджизм. Так. Я теж, але не менше. І велика війна. Юля, як ти це все? Так, розкажи, будь ласка, бо я от собі, ну, я просто пригадую себе, коли там в мене дитина, тут тривога, ти не розумієш, що таке, просто моніториш новини, а в тебе ще й бізнес. Ну, в мене дитина, я це якось порівнюю з тим, що це відповідальність. Для мене це було шоком, тому що я до останнього не вірила. Хоча за день до того я сиділа в кав'ярні, якраз робила нове меню. І ще один момент. У нас 23 лютого було 3 роки, на той момент, перепрошую, 2 роки. Як ми відкрили кав'ярню, у нас свято, типу 2 роки, як ми відкрились. Ми ввечері ще зустрілися з дизайнерами, там відсвяткували невеличке це свято. І зранку я проснулася від того, що в мене взагалі хтось подзвонив домофон. І я дуже сильно злякалась. Я побачила в телефоні просто, а це 5 ранку, темно, штори, блекаут. Просто я заходжу в телефон, і в мене в телефоні сповіщення. Бомблять Київ, бомблять Одесу, бомблять Франківськ і так далі. Тобто я просто бачу це все, що почалась війна. У мене такий страх. Я взагалі типу не панікьор, я взагалі дуже спокійна завжди до всього. Але в цей момент в мене така починається паніка, мене починає трусити. Я не встигаю дійти до домофону, я до сьогодні не знаю, хто це дзвонив. Чесно. У мене ще просто страх такий, типу, п'ята ранку, хто мені може дзвонити в домофон? Я живу сама в новобудові, де, ну, можливо, ще одна-дві квартири на весь будинок жили. У нас взагалі просто супер новий будинок. Я розумію, що ніхто практично, крім батьків, не знає, де я живу. Батьки, якби дзвонили, то вони б дзвонили, напевно, там, на мобільний телефон і так далі. Знаєте, яка в мене була думка? Москалі вже в мене я під під'їздом і мені дзвонять. Вони б не дзвонили, це точно. Вони нічого не виявляєте, ну, типу, говорю. Я трошки була після святкування. Зранку, п'ята ранку, тільки відкрила очі, до мене хтось дзвонить, домофон, темно. Я така, а що робиться? Ну, це був насправді дуже жахливий стан, я дуже боялась. Зранку, тобто я взагалі був такий шок, знаєте, тобто я взагалі не думала про роботу, чесно. В той момент я не думала про те. Я перше, що я думала, це просто зберегти своє життя, своїх рідних. І якісь... Мені взагалі було байдуже на всі гроші. Мені було байдуже на майно, на гроші, на бізнес, я взагалі про це не думала. І десь в годині 9 ранку, бо ми так 8:30 відкриваємося, дзвонить моя працівниця і каже: Юль, тут така штука, я вийшла на роботу, напарниця не вийшла, і я от думаю, що робити. Я кажу: Христ, ти серйозно? Вона каже: так, я на роботі. Я кажу: давай так, забери всі гроші, які є в касі. Бо на той момент, чесно, я думала, можливо, будуть розбивати вітрини, злазити всередину. Я уявлення не мала, що таке війна, на щастя, в той момент не мала, і була б дуже щаслива, якби я це ніколи і не знала, але тим не менш. Я кажу: забирай всі гроші. І я потім до тебе під'їду, заберу гроші, ми розрахуємось. В той момент я просто в цей день забрала гроші, роздала всім зарплату. Перше, що я зробила, тому що я розуміла, що
Я не можу залишити своїх людей без зарплати. Для мене український бізнес під час війни – це про дуже сильних і дуже, не знаю, таких незламних людей, які попри все, не знаю, стали працювати, хтось, можливо, справді закрився, тому що це важкі умови, а хтось, навпаки, став працювати, попри те, що ви зіштовхнулися з вимкненням світла. Як це було в вашій кав'ярні? Я ще пригадаю, переб'ю, пам'ятаю, я підписана на Юлю, була ще раніше, ми знайомі, і сторіс просто цей дуже-дуже так яскраво. Пам'ятаю, що ти щось там писала, типу, так, дівчата, я не знаю, що робити, купляти Dyson чи купляти генератор, і от, а що робити, і щось таке було, таке міні-опитування. Я пам'ятаю, я голосувала за генератор. І так думаю, блін, ну так дійсно, от таке важке питання у людини. От, як це розумієте, я істинна жінка, яка хотіла і збирала гроші на Dyson, розумієте? От, а прийшла скупувати генератор, але Dyson мені теж подарили. Так що, бачите, в житті все головне має бути баланс, так. По-перше, звичайно, це було жартівливе сторіс, тому що питання генератора і Dyson на 100% би не стояли, тому що на першому місці є якісь бізнес-моменти. Коли почались перші удари, і вже десь в Києві почало пропадати світло, і до мене приходить мій знайомий, він також бізнесмен, він значно там старший з досвідом, і мені говорить про те, що ти знаєш, що не буде світла? Я кажу, ну, в принципі, я про це здогадуюсь. Він каже, дивись. Я зараз за кордоном буду привозити 3 генератори, 2 я забираю собі, бо мені потрібно для свого бізнесу. Якщо хоч, один, типу, я віддам тобі. А у мене ступор, тому що, ну, блін, я до цього реально була не готова. Тим більше, ціна генератора тоді ще була адекватна, але нам потрібен був досить потужний генератор, тому все рівно вона була високою. От, і я кажу, блін, я не знаю, мені треба зараз десь, ну, на це знайти гроші, а це буквально завтра-післязавтра він його вже привозить. Він каже, давай так, я тобі от закину за тебе, і ти вже там приїде генератор, ти мені відесиш. От точно таким методом ми отримали генератор. Перший наш генератор, це не сесія. Ну, скільки він коштує, бо люди запитають. В той момент перший генератор, він тоді коштував 1500 євро. І на той момент це просто був перший генератор, який нам приїхав. І тільки він нам приїхав, буквально, можливо, ми ще його просто підключили, бо там деякі ще моменти треба було все перелаштувати, кинути додаткові провода і так далі. Тобто ми тільки це все зробили, наступний день і в центрі пропадає світло. І знаєте, що клас, всі закриваються? Ну, бігбос, ти готова. Да. Ой, так, так, так. От ви розумієте цей момент, коли всіх шок, всі закриваються, Юля, всі без світла. Каву? А ми такі... Рубільники підняли, переключились, круто. І ми почали працювати. І в цей момент в нас суперкласно піднімаються каси, в нас дуже багато людей, в нас космічні черги, через те, що більшість кав'ярні, то в мене взагалі майже ніхто не лапує. Але це попри те, що і треба заправляти бензином ті генератори. Я хочу виразити величезну подяку своїм дівчатам, які розібрались з генератором, з заправкою, зі всім. Я тоді возила, правда, бензин на заправку, тобто ми постійно цей їздила з каністрою всю зиму. Но тим не менш, чесно, я не знаю, мені здається, що дівчатам мого колективу і мені буде складно знайти собі чоловіка, тому що не кожен мужик розуміється так в генератор, як ми. І я буду казати, чи ж, дорогий, а ти між? Але проходить, ну, буквально декілька днів, і я розумію, що нам не вистачає потужності цього генератора. І я розумію, що в нас, наприклад, кавою бере там близько там реально 4-4,5, плюс підключається гріндер, декілька лампочок. І коли ми, наприклад, там, бо гріндер ж він не постійно Гріндер це що? Це кавомолка. Простими словами, кавомолка. Коли ти її вмикаєш, я відчуваю, типу, як генератор іде, він починає злітати. І я розумію, що, блін, він просто скоро згорить. А це вже почався бум, тому що, ви розумієте, вимикається світло, вже починаються графіки. І я розумію, що мені вже потрібно шукати генератор, а в Україні їх вже просто нема. І знову ж таки, в потрібний момент приходить певна людина, я закидаю в Інстаграм, і там знаходиться хлопець, який возить генератор, він каже, я тобі привезу з Німеччини, а він мені привозить інший генератор. І я цей, боже, ну, скажу вам правду, попередній генератор, який я купила за 1500, продаю за 1750. Ах ти ж, шарлатанка! Вибачте, будь ласка, вони в Україні ж той момент були значно дорожчі, вони космічно виросли. А вибачте, ну мені ж теж треба якось цей інший генератор. Я взагалі на Dyson збирала, перепрошую. Я збирала на Dyson, а мені до нового генератора знову треба докласти гроші, розумієте? А мені їх не вистачає, блін.
Якщо говорити за підготовку до цього сезону, холодна зима наступає, вже дуже холодно. Просто, що може і газу не бути, крім того, і там світло, газ, ви вода. Знаєте, мені здається, що українці вже не злякаєш нічим. Це точно, але тебе особисто. От я, наприклад, думаю, чи ти чекаєш, поки до тебе знову прийде якась людина і скаже, скоро не буде води. Будемо митися в озері, зустрінемось там. Сподіваюся, що це неправда. Я сподіваюся, що хоча б вода і газ буде. Не знаю, тобто хочеться вірити. Але ну, по великому рахунку, тобто кав'ярня працює в мене основному зі світла. Тобто газу в нас взагалі немає в кав'ярні, тому що нам не потрібен. Вода – це, звичайно, проблема, але в нас все продумано. В нас є осмос, який йде напряму, тобто від води, і він від водопостачання. І він зразу очищає там суперкласну воду, і до якого підключений кавовий апарат. Але я колись це продумала, і в нас є просто краник, який перекривається, оці всі штучки розкручуються і закидаються просто в бутильовану воду. Тому на крайняк ми будемо працювати однозначно, тобто деколи такі форс-мажори стаються, коли немає води, ми просто перекидаємося на бутильовану воду. Тому, в принципі, для бізнесу це не проблема. Для мене це буде проблема, тому що ходити не мити, така собі історія. Але що я вам скажу, якщо не буде води, то всі будуть не мити. Я насправді сподіваюся, що така, як газ і вода, будуть. Ну, тобто не хочеться вірити в те, що їх не буде. Ви знаєте, мені здається, що людина звикає до всього. От просто згадайте себе колись, коли починалося там локдаун, всі були в шоці. Пройшов якийсь час, я такі, окей. І не хочу казати, що байдужість – це окей, тому що це не окей. От, все рівно має бути якийсь здоровий баланс, і ми маємо розуміти, пам'ятати, що в країні йде війна, ми повинні донатити, допомагати, робити все можливе. Але я розумію, що звинувачувати когось, що хтось в нормальному психологічному стані – це теж не ок, тому що ну, якщо б ми всі були в такому стані, як колись, ми просто б зійшли з розуму. Ну, особисто мені. Супер, дякуємо тобі за розмову і дякуємо тобі за цю смачну каву. Дякую вам. Ми всі розуміємо, що цього року цієї зими ситуація може повторитися і до неї слід готуватися. Якщо говорити про себе, то я з тих людей, які готуються впередень чогось, що має статися, чесно. Просто як от минулої зими, єдине, що в мене було, це запас свічок, типу подарованих, таких ароматизованих, які, дякую, що всі мені дарували, які я вам просто мала. Які нарешті пригодилися. Які нарешті пригодилися, тому що коли всі бігали в магазин, ну, і в мене все вже було просто складно. То цього року, типу, я також планую, щоб якісь свічки все ж таки закупитися. Дуже класно оці такі гірлянди, які йдуть, боже, на батарейках. На батарейках, типу. Ну, коротше, це такий просто настрій тобі хоча б підносить. І, мабуть, все, що я ще можу, якісь павербанки докупити, і це ліхтарі, отак, як в моєму. У мене також, в мене є великий ліхтар. І все, що я надіюся, оскільки в нас там електрична газова плита, що я прийду в гості до брата, який має газову плиту. Так як ми журналісти різнопланові і їздимо на різні зйомки, нещодавно я була на навчанні, під час якого екстрені служби та органи управління змоделювали ймовірну надзвичайну ситуацію. Це, до прикладу, коли от стається день один такий чудовий, прекрасний, коли вимикається світло, вода та газ. Якщо знати ці правила, насправді, то нема чого хвилюватися, бо, якщо чесно, то про нас подбають. І я вам зараз розкажу, як. Уявімо, зима, мінусова температура. Що робити? В нас вимикається світло, вода, газ. Найперше, комунальники мають злити воду з труб на газони у дворах з усіх інженерних мереж у житлових будинках міста, які можуть постраждати. Чому вони можуть постраждати? Через те, що вони можуть просто взірватися, і це небезпечно дуже. Однак робити це можна тільки за рішенням групи щодо ліквідації надзвичайної ситуації при Тернопільській міській раді. І увага, ОСББ і керівники ЖЕКів вирішувати, чи можна звільняти з труб нашу водичку, права не мають. Лише спеціальна група для ліквідації цієї надзвичайної ситуації. Це важливо.
Наступне за алгоритмом є евакуація. Як би це страшно не звучало, але насправді це легко. Ну, але це умовно. Не далеко евакуюватись. Так, ми виходимо з своєї квартири, беремо свої речі, документи, всю хату повністю не виносимо, тому що ми повернемося до своєї домівки і виходимо на вулицю. В кожному дворі в нашому місті, в нашому Тернополі повинен бути такий, така палатка, намет. Це те саме, що? Пункт. Незламності. Так. Там ми можемо зігрітись і зареєструватись. Для чого реєстрація? Для того, щоб ми пройшли в інший пункт, місце, де ми зможемо переночувати більше, ніж 5 днів. Тобто, щоб не всі одразу якось розподіляти. Так, як би це страшно не звучало, але наші школи, в яких ми вчилися, можуть перетворитися на місце, де нас зігріють, де ми переночуємо, де ми зарядимо свої телефончики, вип'ємо води, тому що її ми зможемо не бути, та і навіть можемо поїсти тепленької їжі. І коли ми знімали цей сюжет, то школи готуються, готуються жіночки, і вони веселі, кажуть, все добре, все, ми гречку наготуємо. Тобто це вже на рівні там міському думають за ці речі. І останнє, наші поліціянти кажуть, не хвилюватися, якщо, до прикладу, ми будемо в тих школах перебувати більше 10 днів. За нашими будинками будуть дивитися, і жодні мародери не зможуть пролізти у квартири. Звучить як щось нереальне. Алгоритм такий досить простий насправді, але просто це все усвідомити, то воно якось не дуже веселенько. Ну, але все-таки ми не попали. Так, бути обізнаним – це означає бути озброєним. Просто не хочеться, аби… От це просто сталося, і всі такі, давай, а куди? Це, знаєте, як коли людина отримує якусь травму, і треба швидка, невідкладна якась допомога, і ти можеш її надати, але ти не знаєш, що робити. Ну, просто сісти плакати – це не варіант. Тому кльово, що ми це знаємо, і ми про це вам говоримо для того, щоб ви були якраз трошки спокійніші. І варто знати, чути про цю самоевакуацію, де це буде, де це відбуватиметься, і шукати інформацію з перевірених джерел. Можете знаходити це на ТВ4. До речі, ми запиталися людей, як вони готуються, власне, до ймовірної надзвичайної ситуації в нашому місті. І у Фейсбуці на таке опитування більшість проголосували «Буду вирішувати проблеми відповідно до того, як вони виникатимуть». Більшість. Так, це більшість. Так, на другому місці у нас відповідь «маю генератор». І третій варіант – «ніяк не готуюсь». Тобто ми вас запрошуємо переглянути наше відео. Як це жити в умовах, коли немає ані світла, ані тепла? Добре знає тернопільський мандрівник Ромко Задорожний. Він сьогодні є з нами. Вітаємо вас. Привіт. У вас понад 20 років досвіду у туризмі. Під час повномасштабного вторгнення ви більше, знаю, стали таким волонтером. Дуже цікаво дізнатися, чи от якраз під час війни люди почали до вас звертатися за порадами як мандрівника, тому що якраз було вимкнення світла, і ти такий не знав, що робити, які штуки використовувати, як це було у вас? Насправді, як показав досвід, ті, хто мав з туризмом справи раніше, вони набагато більш підготовлені були і до самої війни, і до якихось таких незручностей з виключенням світла, чи з якісь проблеми з опаленнями вдома. Ось тому, що частина певних речей, які є в туризмі, я їх, мабуть, назву там 9 з 10 речей в туризмі, це речі, які можна використовувати, там, якщо не щодня, то десь у відрядженнях чи якихось таких потребах військових, які в нас зараз є. А є якісь топ-3 речі, які би ви обов'язково обрали? Ну, як мінімум, у вас повинно бути якесь джерело енергії або світла. Це може бути, ну, в нашому випадку, з того, що я приніс там ліхтарики на акумуляторах, або навіть грілка зарядна, яка може використовуватись як повербанк. Та, це ліхтарики і от грілка, яку можна використати як повербанк. Це джерело тепла, в тому числі, так, і електрики, і тепла. Вам потрібно поїсти теплого, бо термін там вимкнення світла може бути дуже різноманітний. Багато нових квартир забезпечені тільки електроенергією без газового постачання, і це такий великий нюанс, який відчули, що це проблема. То для цього є, відповідно, газовий пальник з балоном, з посудом для того, щоб можна запарити
гарячу воду або взагалі зварити, якщо ви хочете. Ну, звісно, що мало ймовірно, що ви будете варити борщ повноцінно, тому є можливість взяти щось вже з готових сушених. Це не просто борщ, увага, гауда з кукурудзою. Гауда. Це снеки. Так. Гауда – то сир, так, а це гречка. Крем-суп з грибами. Для вегетаріанців, для м'ясоїдів, як додаток того, що як зберегти наше тепло, термоси для рідини, це те, що можна наперед підготуватися, і термоси для страв, для їжі. Якщо ти ці всі штуки маєш вдома, тобі комфортно, тепло і зручно, але це все коштує грошей. Якщо людина все-таки не має тих самих, там, не знаю, навіть 120-200 гривень, щоб це все придбати, чи може вона знайти в себе вдома аналог, щоб те саме зігрітися, умовно, там, перина пухова, так, в нас бабці точно мають, чи можна ноги нею замотати, щоб було тепло, щось таке, щоб не купувати в тематичних магазинах, а ми точно маємо вдома. Ну, звісно, якийсь ресурс для того, щоб придбати все з нуля, необхідно. А є можливість, можна шукати те, що нам там подарували бабці. В перині там більше пір'я, ніж пуху, то вона не настільки ідеальна, як там, наприклад, туристичний пуховий спальник, але в той же час цілком ок для того, щоб використати і зігрітися. Ну, з якихось таких речей мені так складно виокремити, тому що я там бабцями перинами не користуюся за 20 років, вже маю там доволі великий набір тих речей. Тому я вже можу з бабцею ділитися. Так. Тому мені так десь складніше десь вгадувати, але здогадуюся, якщо це десь не якась пуста зйомна квартира, а власний будинок чи якась бабусина хата, то звісно, що можна знайти те, що може бути як аналог, тому що щось з тих аналогів там вони теж пройшли там всередині в кінці 20-го століття, коли не було інших варіантів. Грітися з пляшкою водою, нагрітою під ковдрою, також можна, але потім треба пам'ятати, що треба її вчасно витягнути звідти. Що це в нас? Хімічна грілка для рук. А вона як працює? До прикладу, от ви кажете, цю, якщо з пляшкою говорити, пляшку треба встигнути забрати, щоб не заснути. Можете навіть зараз відкрити. Вона спрацьовує при контакті з киснем, з повітрям. Дуже цікаво. Чи ви можете дві відкрити, щоб ви бачили? Так, що з нею робити? Нічого. А вона зараз почне реагувати. Температура нагріття від 45 до 60 навіть градусів, залежно від того, який доступ, наскільки інтенсивний доступ повітря до неї. Ага, до повітря. Тобто в кишенях чи десь в ногах собі в шкарпетки можна поставити. Є або грілки. Тримати в руках собі. Так, так, так. Вони розігріваються. А як довго вона тримає температуру? Від 6 до 12 годин, залежно від того, наскільки інтенсивно повітря на нього діє. Тобто тут буде воно в кишені закриті, і воно буде повітря. Вільніше, менше розігріватися, але довше гріти. Буде ага. більш відкрито десь в руці, в кулочку нести, то воно там буде 6 годин, але буде дуже прогріватися. До речі, грілочка вже дуже гарно нагрілася. Так, та, і от в мене виникло зразу питання, як можна загрітися вдома, коли ти лягаєш спати, бо ви згадували про те, що можна брати намет. Так, вдома розкривати. Так, ну намету я сьогодні з собою не приніс, на жаль. Так, минулого року багато хто практикував ночівлі в внутрішньому шарі намету. Там є внутрішній, зовнішній. Внутрішній – це для того, в тому, якому ти спиш, зовнішній – від накриття від зовнішніх погодних умов. Звісно, що в квартирі дощ не падав, сніг на голову не падав, але багато хто зауважив, що ти в меншому просторі, ти з собою його загріваєш, насправді набагато комфортніше. І в першу чергу це спробували ті, хто мав це і мав якийсь певний туристичний досвід, і сказали круто. Десь рекомендували друзям, знайомим, десь це як було багато як поширювалося, як також рекомендація, хто вже потім пробував. Нас навіть брали в оренду на кілька ночей спробувати, як воно насправді, а потім придбали собі намет. І кажуть, ну круто, насправді під час прохолодних ночей, ну, велику в квартирі, навіть невелику кімнату прогріти власним тілом, власним теплом складно. А намет набагато простіше. Ось тому люди брали намет, інколи брали спальники як додатковий варіант. Тобто спальники вже тоді в хатні умови можна брати там не суто зимові, там найдорожчі. Це може бути і літні версії, яку потім можна буде влітку використати. Ну, температура там нижче 15-12 не падала в квартирі. Якщо спати в наметі, то можна і в літньому спальнику. Але спальнику комфортніше, бо
бо немає втрат тепла, як з-під звичайної ковдри. Це ніби та особливість туристичних речей, що вони в певному невеликому об'ємі, розмірі, вони максимально ергономічні для збереження там тепла і комфорту людини. Ми говорили, що намет можна на роботі, а мені, ой, не на роботі, от мені якраз, власне, цікаво, що на роботі можна робити. Тому що люди часто сидять, мерзнуть, от в комп'ютері, до прикладу, працюють і холодно. От є якийсь варіант для цього? Це тільки грілка? Ну, я подумала, що грілка – класний варіант. То ми дійшли до цього великого рюкзака, який я приніс з собою. Насправді, туристичні речі – це якраз про певні технології. І ті технології можуть бути актуальними будь-де. Там, у мене зверху лежать дві ніби звичайні флісові речі – поліестерові. Насправді, там цей один матеріал – це полартек, інший – фліс з специфічним плетінням. Ось які, ну це не просто там звичайний фліз, який буде зберігати ваше тепло, а це реально річ, яка дозволить закумулювати ваше тепло і зберегти вас в теплі. Окрім таких речей, є ще шерстяні шкарпетки. Вони там для трекінгу, для мандрівок, їх можна використовувати в принципі щодня. В місті вони, на відміну від синтетичних, вони мають ці зігріваючий ефект, тобто вони будуть точно вам теплими, і в них хороша в'язка, хороша посадка на нозі, і вони дуже зносостійкі. Тобто вони умовно там дорожчі від середньостатистичних звичайних керпеток, але хто спробував, то до інших не повертається. Якщо геть прохолодний офіс або ви працюєте вдома, і вам дуже холодно, але ви не бігаєте десь дуже далеко, максимум в туалеті десь по каву на кухню, є ось такі пухові шкарпетки, чуні. Оце отут, де той про той пух, про який ми згадували, бабусин, хотів добратися до того, що вдома, чи в дорозі, чи сидячи на офісі, це шерстяна термобілизна. Це не бабусин светр. Я там не хочу казати, що не тривайте бабусь, будь ласка. Ні, я не з претензією до бабусь. Якщо поверх одягнете бабусин, тоді вже той бабусин не буде кусати з тої шерсті. Насправді це використовується шерсть мереноса, це тонкостінна шерсть, яка не має цього ефекту кусання, яка як звичайна. Ось. І, мабуть, це чи не найдорожчим зі всього, що там, що я зараз приніс сюди. Але тако, тут теж той ефект. Хто таки спробував, хто взяв шерсть, має цю особливість, що вона навіть коли вона гірше відводить вологу, як синтетична термобілизна, призначена для активних спортивних навантажень, для відведення вологи від тіла, щоб тіло залишалось сухим. За рахунок того зберігається тепло, бо волога не забирає його від тіла. Шерсть має цей ефект трішки менший, але її особливість та, що навіть вологою вона буде теплою залишатися. І хочемо сказати людям, що вони можуть все це не шукати будь-де, а просто піти. Ви маєте магазин, так? Ви власник чи ви продавець? Ну, я керівник Тернополі, в нас мережа магазинів «Горгани». Ось є великий інтернет-магазин, є магазин поблизу залізничного вокзалу. Ми всім, хто приходив так з пересердя, скажімо так, ну я вже мушу купити, ну хочеш, не хочеш, треба купити. І ми десь так підказували, що це, ми маємо надію, що ви не тільки вдома будете цим користуватися. І всі погоджувалися, і ми так, майже кожна така десь купівля була, закінчувалася тим, що ми бажали, щоб якомога швидше ці речі стали мандрівними, а не просто рятівними. Це був перший випуск проєкту «Говорили, балакали» про таку серйозну тему, як вимкнення світла. Ми старалися передати це з легкістю. Бо ознайомлені означає озброєні. Головне – ознайомлюватися у перевірених джерелах, таких як ТВ4, бо ми перш ніж публікувати якусь новину, інформацію, ми її перевіряємо. Чати ОСББ, вони не завжди достовірні, бо невідомо, звідки беруть цю інформацію. І, до речі, про озброєння, воно також необхідне нашим захисникам і захисницям, а означає і нам. Тому ми закликаємо усіх донатити на підтримку наших військових. Під відео ми залишимо лінк на банку. Це тернопільський волонтер Сергій Кичула, який зараз активно шукає антидронові рушниці. Так. Окрім цього, він волонтерить, допомагає потребуючим, внутрішньопереміщеним особам. Тому цій людині можете довіряти. Лінк під відео. Це був наш перший випуск. І ми любимо вас і чекаємо від вас сердечок. Пальці вгору, що там має бути ще. Що, може, візьмемо, попробуємо чеснеки, які нам принесли?
Це сир Гауди, я взагалі обожнюю сири, це просто міцнерк. Ми з брекетами зможемо з'їсти? Вау, як попкорн сирний. Ой, прикольно дуже. Так. Я одразу горішки хочу дуже сильно. Я можу.